Це буде не просто нудна подорож залами музею, хоча й оновленою експозицією. Це буде інтерактивна гостина, в якій кожен з членів подільської родини знайде для себе активність. Танці, ребуси і інші загадкові цікавинки – те, що ми готуємо для наших подолян. Отож, відвідайте наш музей, просвіщайтеся та пізнавайте з нами сучасне українське мистецтво.